але я зараз не на трамваї, я зараз у відпустці знаходжуся в Болгарії на сонячному березі. По дорозі на пляж я зайшла в міні-маркет, купила тормозок, а зараз йду на пляж. Ну що, поїхали. Друзі, вітаю вас з Болгарії. Я по дорозі на пляж зайшла міні-маркет і спостерігаю за зупинкою автобусів. Чіткого графіку їдуть. Пасажири стоять на зупинці тут, екскурсійні і так далі. Отак поливають болгари зранку газони, таксі. Ну що, продовжуємо нашу дорогу на пляж. Так, отак переходить пішохідний Болгарія. Автомобілісти дуже толерантні до пішоходів. Зупиняється, ніхто не сигнали. Перед пішоходом така напис є зі стрілки «Погледні». Подивися наліво, направо. От я перейшла. Я перейшла, тоді поїхали. Автобуса. Рядом з автобусною зупинкою знаходиться зупинка для таксі. Вони чітко в графіку тут приходять. Є такий графік. От. Дуже зручне розподілення. Ось там такі парковки. Я вам увидів. Друзі, сьогодні мій прощальний ранок на пляжі Сонячного берега. Знову я проходжу в цей милий лазер, де я не раз пивачок пила. І зараз я знайду собі зручне місце для відпочинку. Доброго ранку, море. Я прийшла до тебе прощатися. Бачу на хвилях. Так, бабульки дві мені пейзаж закрили. За ним дуже багато водорослів, тому чайки зарив. О, хвиля пішла. Ці водорості, вони корисні на суглоби, так що я не зважаю, вчора їх не було, а за ніч морські хвилі подарували відпочиваючому. О, хвиля піднімається, скільки водоростів вона нам принесла. На хвилях чайки, зараз я їх кину їм. О, там кусочок хліба. Бачите, вони всі полетіли. Мій подарунок. А тепер дивляться, чи я ще дам. Не дам, бо більше не маю.